Наші військові, ймовірно, здійснили жест доброї волі по Антонівському мосту вже вчергове. За попередньою інформацією, переправа може бути сильно пошкодженою, втім масштаби руйнувань поки що невідомі. У мережі вже шириться відео прильотів по мосту, а херсонці кажуть, що нібито було чути, як падають конструкції у воду. Давайте подивимося, як це було. Ух, жесть. Чувствую, моста не будет завтра.